Леся Українка, Бахчисарай. Мов зачарований стоїть Бахчисарай. Шле місяць з неба промені золотисті, блищать, мов срібні білі стіни в місті. Спить ціле місто, мов заклятий край. Скрізь мінарети дерева сріблисті, мов стережуть цей тихий сонний рай. У темряві та винограднім листі таємно плеще тихий водограй. Повітря тише чарівним спокоєм, над сонним містом легко крилим роєм витають красні мрії, давні сни. І верховіттям тонкі тополі кивають стиха, шепотять поволі. Про давні часи згадують вони.